В окупованому Донецьку вибухнув склад боєприпасів бойовиків. Про це місцеві жителі повідомили у соцмережах і виклали кадри та фото. За попередніми даними, відомо, що у сховищі біля селищ Гірники Граварі виникла пожежа, а після гриманули вибухи. Чорний дим від полум'я видно за багато кілометрів. Мешканці сусідніх будинків пишуть у соцмережах, що з охопленого вогнем складу у всібіч розлітаються осколки. Чи працюють на місці рятувальні підрозділи та чи є постраждалі, наразі невідомо.